На період поминальних днів чернігівців забезпечать громадським транспортом. Рішення про зміни маршрутів підписав виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако. З 22 до 24 квітня на автобусному маршруті номер 28 збільшать кількість рухомого складу, а номер 10 продовжать до кладовища Яцево. В неділю 23 квітня, коли очікується найбільший потік людей до міського цвинтаря, на Яцево перенаправлять також автобуси номер 24, 24А, 27, 31 та частину машин маршруту 21А. Громадський транспорт доїжджатиме тільки до центрального входу до кладовища, а на сам цвинтар пропускатимуть лише ті приватні машини, які перевозитимуть людей похилого віку, людей з інвалідністю тощо. Для уникнення заторів автотранспорт рухатиметься в один бік і виїжджатиме з Яцева через північно-західний напрямок на автодорогу Чернігів-Товстоліс.